Опалювальний сезон на паузі. У Львові, Рівному, Житомирі та низці інших регіонів вирішили призупинити подачу тепла вже від сьогодні. Усе через різке потепління, яке, за прогнозами синоптиків, протримається до середини наступного тижня. Зниження температури теплоносія дозволить зекономити ресурси, зокрема газ. Чи має Україна достатні запаси блакитного палива для проходження опалювального сезону? Наскільки складним його прогнозують, враховуючи реалії війни? І про це все поговоримо із заступником міністра енергетики України Ярославом Демченковим. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, я вас вітаю. Слава Україні! Слава! Доброго дня, студія! Доброго дня, українці! Радо І перше таке узагальнююче питання. Як ви оцінюєте початок опалювального сезону в цілому по країні? Наскільки країна вже готова до нього? І яка її частка вже підключена до тепла? Уряд, Міністерство енергетики України разом з нашими енергетичними компаніями, з владою на місцях, готувалися до цього. Було і зараз залишається багато бути. Щодня енергосистема стикається з новими викликами, і жодна енергосистема у світі не мала таких руйнувань, рівня руйнувань і окупації, як українська. Але зараз система підготовлена до опалювального сезону, і вона працює стабільно. Енергія, яку виробляють українські електростанції, повністю достатньо для того, щоб забезпечити потреби наших споживачів, наших українців. І ви знаєте, це стало можливим завдяки тому, що ми вперше зробили таку масштабну кампанію ремонту енергетичних об'єктів, як генерації, так і розподілу разом з енергетичними компаніями і за допомогою міжнародних партнерів. І це дуже велика допомога була і велика робота здійснена для того, щоб наші генеруючі підприємства, оператори системи розподілу мали можливість домівки українців поставити і тепло, і електричну енергію, щоб економіка в регіонах так само отримувала необхідну енергію. Тільки от думати, що додано в межах підготовки до опалювального сезону до системи більше ніж 1,6 гігаватт потужності. І зараз триваючі роботи для того, щоб модернізувати блоки теплової генерації і гідрогенерації і отримати найближчим часом ще додаткових 100 мегаватт. А це значні ресурси, які допоможуть у разі обстрілів акумулювати і розподіляти енергію в такий спосіб, щоб в наших домівках була світла, працювали екстрені служби і об'єкти критичної інфраструктури. Але ще тривають певні ремонтні роботи. Ви пам'ятаєте, що минулої зими ми робили великий акцент на атомну енергетику, на наші станції. Пам'ятаємо, що одна з станцій найбільших в Європі досі окупована. Це Запорізька, 6 гігаватт. Ми зараз завершуємо ремонтні роботи, це планові ремонтні роботи одного блоку. І разом з цим блоком в системі працюватимуть всі 9 блоків атомних станцій, які доступні у нас і які не є окуповані. А це значна потужність, яка буде, ну, насправді атомна генерація буде нести основне навантаження. Тому до зими ми готові. Прошу, студія. Пане Ярославе, окремо хочу з цих технічних можливостей обговорити ділянки прифронтові, населені пункти в районі цих ділянок. Чи зможуть там реалізувати можливість надавати тепло в оселі? І, зокрема, я так розумію, що такі міста, як Авдіївка, де лишаються жити 1500 людей, це нереально опалювати такі міста, в яких вже немає просто вцілілих будинків? Знаєте, я думаю, думка кожного українця про те, як зараз люди знаходяться на цих територіях дуже близькі до лінії зіткнення, де ведуться активні бойові дії, до мешканців і до наших воїнів. Ми в Міністерстві енергетики, наш міністр Герман Лученко постійно проводить наради, і ми дивимося, що можна зробити, щоб прифронтова зона, там, де є обстріли, максимально швидко робити відновлювальні роботи. Енергетики – герої на цих місцях, так само, як люди, наші військові, які обороняють нашу Україну і деокуповують ці території.
ремонтні роботи робити надзвичайно складно. Але ми намагаємось, як тільки терористичні обстріли завершуються, і у нас є можливість підійти до об'єктів інфраструктури, ми відразу відновлюємо енергопостачання. Але там обстріли йдуть постійно. Ті експерти, хто говорить, що енергосистема не мають обстрілів зараз, тому подібне, у нас практично щодня, щогодини артилерія, дрони, ракети і мішенню залишаються об'єкти енергоінфраструктури, особливо в цих прифронтових зонах. Тому ми пробуємо все можливе, щоб повернути світло, повернути тепло тим мешканцям, які під обстрілами. Я хочу сказати, що нам треба згуртуватися. Нам потрібно вірити в нашу потужну енергосистему, наших енергетиків, енергетичні компанії, допомагати їм. Якщо приватний чи інший сектор може надати машини, може надати підтримку, це дуже важливо. Так само, як вчиняють наші міжнародні партнери. Міністр енергетики Герман Галущенко разом з єврокомісаром заснували ще на початку цього великого вторгнення спеціальний фонд, який знаходиться поза межами України, оперується без участі уряду. Ми тільки даємо список потреб, які верифіковуються, і за кошти міжнародних партнерів міжнародна компанія, американська компанія Tetra Tech в межах проєкту USAID Energy Security Project здійснює закупівлю обладнання. Це обладнання, як тільки приходить в Україну, воно ж відразу розподіляється там, де є найбільша потреба. А це прифронтові зони, це Миколаївщина, Херсонщина, Донеччина, Луганщина. Це наші рідні міста, села, які мають бути сильними. А для того, щоб бути сильними, їм потрібна ця енергія. І наостанок, на завершення нашої розмови, хочу уточнити вас щодо ресурсів. Скільки Україні вдалося накопичити газу у сховищах, вистачить його для проходження зими? І чи, я не помиляюся, це перший рік, коли ми будемо з власного видобувництва газом? Ви не помиляєтесь. Дуже вірно. Ми зорієнтовані на власне видобуток. У нас зараз в газових сховищах газу навіть більше, ніж ми планували, коли готували план підготовки до опалювального сезону. Ми накопичили також достатньо ресурсів вугілля, і зараз ще продовжуємо накопичування вугілля для того, щоб інфраструктура генерації, яка працює на газу і вугілля, а це велика також частина генеруючих потужностей, працювала ефективно, але нам дуже потрібна зробити так, щоб збільшити наші можливості імпортувати електричну енергію. Ми розуміємо, що як влітку люди вмикали там в серпні електроприлади, кондиціонери, так само і взимку, коли будуть мінус, люди будуть вмикати, обігріватися електричну енергію, і будуть певні часи, коли нам буде потрібно більше електроенергії, ніж ми можемо виробити. Тому ми будемо імпортувати певну частину електроенергії. І міністр енергетики Герман Галущенко зараз зі своїми міжнародними партнерами з ЕНСОІ проводить переговори, щоб такі можливості отримувати більше енергії, електроенергії з Європи з'явилися в Україні. Тим паче, що технічні можливості у нас є. Це лише питання політичних домовленостей. І я сподіваюся, що в найближчий час ми зможемо отримати таке збільшення потужності імпортувати електроенергію в разі, якщо вона нам буде потрібна, з системи ЕНСОІ, з європейської електромережі. Пане Ярославе, я вам дякую, що доєдналися до нас, за вашу розповідь. Дякую. Це був Ярослав Демченков, заступник міністра енергетики України.